вийшли ми на завершальний етап узгодження між Чернівціводоканалом і Чернівціобленерго. Питання здійснення оплати за енергоспоживання. Ми розуміємо, що ситуація на водоканалі, скажімо так, непроста. Ми розуміємо, що є борг, і він з об'єктивних причин все ж таки потрошки збільшується, тому що без модернізації, суттєвої модернізації, яку ми очікуємо зробити в наступні декілька років, ситуацію на водоканалі буде важко змінити кардинально. Тому, але розуміючи, що для нас важливо і стали водопостачання міста, і стало енергопостачання міста, власне кажучи, працювали останній час для того, щоб узгодити всі моменти, показати як чесні партнери всі можливості і всі фінансові потоки, які ми можемо спрямовувати на оплату електроенергії. Тому вийшли на узгоджений графік, який враховує в тому числі допомогу водоканалу з міського бюджету. Власне кажучи, сьогодні ми готові цей графік підписати. Сьогодні ми зібралися тут, щоб підписати графік сплати іменно за спожиту електроенергію кошти Чернівціводоканалу. Я хотів би так сказати, що це збільшення буде на 625 тисяч іменно живими коштами, що збільшить ті платежі, які були нам, на 15%. Тому я хотів би в першу чергу подякувати і Олексія Павловича, і Сергія Сергійовича, і депутатів міської ради за те, що вони з порозумінням віднеслися до цієї проблеми і пішли нам на уступки в плані збільшення, так сказати, за поточне споживання. Водоканалом дійсно з початку року і до цього періоду здійснювалися платежі в обсязі 2 мільйони 300 тисяч гривень на місяць, і крім того, ще забезпечувалися пільги і субсидії у розмірі від 250 до 370 тисяч гривень. Зараз дійсно у нас передбачається збільшення загальної суми платежів на 625 тисяч. І це тільки завдяки тому, що міською радою було прийнято рішення відповідне про надання фінансової допомоги. Без цього в умовах діючих тарифів на водопостачання, водовідведення і тієї ситуації, яка є на водоканалі, цього забезпечити було б неможливо. І я дуже радію з того приводу, що дійсно вийшло вирішити і це питання, і от є трьохсторонній графік, який ми маємо сьогодні підписати. Це дуже важлива подія для водоканалу і в цілому для чернівців в плані стабільного водопостачання, водовідведення. Графік ми підписуємо до кінця року. Хочу повідомити також про те, що сьогодні вже відбувся відбір компаній, які будуть здійснювати супровід, попередній відбір компаній, які будуть здійснювати супровід реалізації проекту по реконструкції, по модернізації водоканалу. Це 5 компаній німецьких, з яких наші партнери, тендерний агент, відберуть одну компанію, і найближчим часом наші консультанти приступлять до роботи. І в тому числі в результаті їхньої роботи ми будемо бачити вже, скажімо так, зможемо спрогнозувати фінансові потоки підприємства на наступні роки. Тобто ми чітко розуміємо, що після модернізації ми маємо платити повному обсязі поточне споживання і потрошки гасити борги перед обленерго. Тому, але до кінця року, у всякому випадку, ми погодили і узгодили, що проблем у нас не буде.